Нестатутні відносини, а по суті жорстоке побиття. Слідчі Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування побиття командиром взводу Нацгвардії в Полтаві військовослужбовця-контрактника. Слідчі встановили, що чоловік кілька разів лупцював солдата. Останній такий епізод завершився розірваною селезінкою, саме після цього почалось слідство. Як встановило слідство, у березні цього року командир взводу наніс по одному удару кулаком у область грудної клітини двом солдатам. Згодом цього ж дня одному з раніше побитих солдатів командир наніс удар в ліву частину тулуба вже ногою, чим спричинив солдату тілесні ушкодження у вигляді травми живота з розривом селезінки та внутрішньочеревною кровотечею. Згідно висновків судово-медичної експертизи, ці травми кваліфікуються як тяжкі тілесні ушкодження. Справу вже скерували до суду. Звинувачують командира за спеціальною статтею про побиття підлеглого в умовах особливого періоду, окрім воєнного стану. Максимально за побиття військовий може сісти за ґрати аж на 10 років.